Якщо тебе недостатньо болить, значить ти не готовий нічого робити. Якщо тебе болить достатньо, ти береш і робиш. Сергій Караванець, 27 років. Керівник проєкту «Гарячий спорт» громадської платформи «Тепле місто». Засновник та співорганізатор Івано-Франківського півмарафону та спортфестивалю «40». Ну, якщо говорити про останні півтора роки, поки я у Івано-Франківську, то, скоріш за все, це вже, напевно, сподіваюся, відомий франківський півмарафон, тобто Франківськ хафмаратон, який ми зараз будемо позиціонувати як міжнародний формат змагань любителів бігу, ну і професіоналів в тому числі. І це перший свого роду в Україні спортфестиваль, який ми запустили минулого червня місяця разом з командою божевільних і професійних добровольців. Який насправді програмів на всю Україну, бо до нас багато, загалом десь 1500 людей взяли участь в цьому фестивалі, і люди з цілої України до нього з'їжджалися, і це, я вважаю, був успіх. Бути успішними. Успіх – це вибір. Головне – трошки терпіння і терпимості до себе, в першу чергу, і до людей навколо. Якщо тебе недостатньо болить, значить ти не готовий нічого робити. Якщо тебе болить достатньо, ти береш і робиш. І питання мотивації тут не стоїть. Або хочеш, або не хочеш. Все решта – це відмаз. В моєму випадку, з таких яскравих, це було момент, коли мене звільнили з роботи. Я був насправді дуже... Мене це дуже сильно вдарило. Це було 3 роки тому. Дуже сильно вдарило, але в той момент я зрозумів, що мене не звільнили, а мене зробили вільним. І я тоді повністю переоцінив всі свої можливості і ситуацію. Я точно не бачу Івано-Франківськ таким, який він є зараз. Він однозначно вже змінюється. Єдине, що, на жаль, у нього зараз немає єдності в людях, єдності в ідеях і немає вектору, куди йому рухатися. Але ми можемо стати столицею інтелектуальної праці і ми можемо стати столицею спортивного туризму, на мою думку.